Я нажимаю на це пустий домик, у мене фон на пустому будинку. Хочу показати вам, як працює в мене, як я роблю заміри. Все, перший замір показав 139. Роблю другий замір. Другий замір показав 161. Третій замір роблю. Третій замір 198. Це все пустий в мене домик. Це я просто роблю заміри, щоб знати, який фон в пустому доміку. Це я просто переставив, і в мене трохи інші цифри показують. Я переставив на інше місце, і фон трошки інакший, трошки більше фонить. Ну, в пустому доміку. Там були менші цифри, тепер я в друге місце переставив. 171. Так, ще раз це роблю замір. Це четвертий буде або п'ятий, я вже не пам'ятаю. 172. Тепер п'ятий роблю. 156. От за 5 замірів у мене отакі цифри. Грубо говоря, від 140 до 170 або 100, ну, максимум 190 було. Такий розброс. Ну, в середньому десь 160 будемо мати на увазі. Потім я беру оцю свою ємність і зараз насиплю сюди сушених грибів. Не мелених, просто беру їх, насипаю. Ось я насипав гриби. Трошки так. Небагато, але просто насипав. Ну і ставлю в домик. Поставив ось в домик. Ну і вмикаю рахунок. 240 імпульсів влетіло. Це перший замір. Другий раз. 218. Третій раз. 249. Четвертий раз. 243 влетіло. П'ятий раз влетіло 232 імпульси.